9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Фросяник. Доброго ранку. Україна кваліфікує останні дії Росії як порушення власного суверенітету. Так у своєму зверненні Володимир Зеленський прокоментував рішення Володимира Путіна визнати незалежність окремих районів Донецької та Луганської областей. Київ розцінює це як односторонній вихід Москви з мінського і нормандського переговорних процесів. Можливі наслідки відмови від дипломатичного способу розв'язання конфлікту Зеленський покладає на РФ. Зараз Київ має намір провести міжнародні консультації, аби дії Росії не залишилися без належної реакції світу. Країна, яка 8 років підтримує війну, не може підтримувати мир, як вона це заявляє. Я обговорив ситуацію із президентом Франції Еммануелем Макроном, канцлером Німеччини Шольцем, президентом США Байденом, прем'єр-міністром Британії Борисом Джонсоном, а також говорив з президентом Європейської Ради Шарль Мішелем. І ще планую говорити із президентом Туреччини Реджепом Ердоганом. Що буде відбуватися далі? Ми хочемо миру, та ми послідовні у своїх діях. Сьогодні Міністерство закордонних справ України направило державам-членам Ради безпеки ООН запит на основі Будапештського меморандуму з вимогою негайно провести консультації. Я ініціював скликання засідання Ради безпеки ООН, проведення спеціального засідання ОБСЄ. Ми наполягаємо на повноцінній роботі СММ ОБСЄ для запобігання провокаціям та подальшій ескалації. Українські кордони надійно захищені, запевнив Володимир Зеленський. І якби події не розвивалися далі, приводів для паніки і хаотичних дій немає. Ми на своїй землі. Ми нічого і нікого не боїмось. Ми нічого і нікому не винні. І ми нічого і нікому не віддамо. І ми в цьому впевнені. Бо зараз не лютий 2014 року, а лютий 2022. Інша країна, інша армія, одна мета – це мир. Мир в Україні. Слава Україні! Путін визнав окуповані території Донецької та Луганської областей незалежними державами напередодні ввечері. Підписав два укази для кожної з так званих республік окремо. Тепер ці документи має ратифікувати Сенат, федеральні збори. Очікується, що це станеться вже сьогодні. Крім того, віднині російські війська перебуватимуть в Ордло відкрито. Путін розпорядився направити туди армію, нібито для підтримання миру. Визнання Путіним окупованих районів Донеччини та Луганщини незалежними державами не вплине на виконання зобов'язань українського уряду перед громадянами, які там живуть. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов. Вночі РНБО заслухала генерального прокурора Ірину Венедиктову та представників безпекового блоку про ситуацію на сході країни. Про закриття засідання не оголошували. Відтепер РНБО працюватиме в режимі 24/7. Наше виконання нашої країни по відношенню до всіх громадян нашої країни, ми всі зобов'язання виконуємо, виконували і будемо виконувати. У разі необхідності ми їх будемо розширяти за потреби. У Донецьку вже зафіксували колони військової техніки, танки та БТРи. Відео опублікували журналісти Reuters. На машинах не було розпізнавальних знаків. І на околицях міста вони з'явилися сьогодні вночі після заяви російського президента. Про переміщення техніки і вояків із центру Донецька в напрямку лінії розмежування, посилаючись на свідків, пишуть і інші видання. Та зазначають, за останні 8 років такої кількості військ на вулицях окупованого міста його мешканці не пригадують. На самій лінії зіткнення неспокійно вже з минулого тижня, а напередодні ввечері внаслідок обстрілу селища Зайцевого на Донеччині загинули двоє військовослужбовців, трьох поранено. В інших населених пунктах зазнали поранень ще 15 бійців. У селищі Новолуганське під час обстрілів загинув мирний житель. Ворог 84 рази порушував режим тиші. Із них 64 гатив з забороненого мінськими домовленостями озброєння. Через обстріли зупинилася Луганська ТЕС, розташована у Щасті.
Це єдина теплова електростанція в області. Нині там триває ремонт, однак через небезпеку обстрілів деякі роботи провести неможливо. А в Донецьку внаслідок обстрілів заструмлено Донецьку фільтрувальну станцію. Загалом без води залишилося більше 29 тисяч людей. Більше про те, що відбувається на Донбасі, розкаже Станіслав Кухарчук. Вот горит. Уже четвертый или пятый прилет. Стоим, сидим в подвале. Боимся. А я одна. Никого нету. Куда лететь? О! Упала. Ось таке пекло відбувається на Луганщині. Разом із позиціями наших армійців під масованим обстрілом мирне селище Врубівка та місто Щастя. На цьому напрямку вояки такої ворожої активності давно не бачили. Б'ють здалека. Дуже здалека, тому що нараховуємо від виходу до приходу від 20 до 30 секунд. Я, наприклад, з 14 року, ну, я давно такого не чув. Дійсно, така інтенсивність, ну, не було такого. Під вогнем противника й Донецький напрямок. Потрапити на позиції під окупованим селищем Ясинувате нам вдається лише проміжку між артнальотами. Ці позиції супротивник накрив щільним вогнем буквально за годину до нашого приїзду. І це ще не кінець, кажуть військові, тому радять нам спуститися під землю. Єдине укриття тут ось так, в окопах, по-іншому не можна. Та, схоже, і окопи від важкої артилерії не надто допомагають. Свіжими уламками тут всіяно все навкруги. Разом із позиціями армійців ворожі снаряди і міни накрили ще й околиці Кам'янки. Пан Ярослав на війні ще з 14-го. Каже, така активність схожа на масовану артпідготовку перед наступом. Чули таке, як працював танк. Ну, утверждати не буде. Втім, і наші військові у боргу не залишаються. Щоправда, придушити всі вогневі точки нашим хлопцям не дозволяє підступність ворога. Їхні пункти управління знаходяться в районі дитячих таборів, шкіл. Ну, тактика противника, вона вже давно всім знайома. Так, ми не можемо вести по ним такий прицільний вогонь, тому що вони, ну, попросту кажучи, закриваються мирне населення. Ситуація на фронті загострюється не те, що з кожним днем і з кожною годиною. Та до можливого наступу наші оборонці готові, як ніколи. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Донеччина. У штабі об'єднаних сил нагадали про війну гібридну, поширення фейків про Збройні сили України. Цілковитою вигадкою є повідомлення російських ЗМІ щодо буцімто спроб проникнення на територію РФ Української диверсійно-розвідувальної групи. Ще раз наголошую, Збройні сили України не нападали на Донецьк та Луганськ, не надсилали диверсантів чи БТР через кордон, не обстрілювали територію РФ чи російський прикордонний пост. Росія все ще має намір вторгнутися в Україну і вже реалізує для цього так званий план Путіна. У цьому переконана британська розвідка, повідомляє Reuters. У Лондоні вважають, події, які зараз відбуваються на лінії розмежування, є частиною російського сценарію вторгнення. Водночас у Вашингтоні теж виступили з заявою та наголосили, вікно для дипломатії з Росією у Білому домі звужується щогодини. Та попри це президент Байден готовий зустрітися з Путіним, якщо до цього часу Росія не нападе на Україну. Термінове засідання через визнання Росією псевдореспублік на Донбасі провела Рада безпеки ООН. Запит на екстрену зустріч направили США, Великобританія та Франція. Його також підтримала низка інших країн. В час засідання держави засудили дії Кремля та закликали відмовитися від кроків, що призводять до ескалації. Зокрема, постпрес США Лінда Томас-Грінфілд відзначила, що визнання незалежності окупованих українських територій – це повна відмова від Мінських угод і порушення резолюцій ООН. А також, цитую, театр, покликаний створити привід для подальшого вторгнення в Україну. Представник України Сергій Кислиця наголосив, що Україна захищатиме свій суверенітет. Ми віддані мирному та дипломатичному шляху, і ми твердо на цьому стоятимемо. Ми на своїй землі, ми не боїмося нічого і нікого. Ми нікому нічого не винні, ми нікому нічого не віддамо, і хай у цьому не буде сумнівів. Світова спільнота негайно відреагувала на визнання так званих республік з боку Росії. Заяви про засудження рішення Путіна та підтримку українського суверенітету почали надходити, щойно російський президент виступив із промовою.
Лідери Сполучених Штатів, Німеччини, Нідерландів, Фінляндії, Румунії, Франції, Сербії, Австрії, Грузії, Великої Британії, Туреччини та інших країн назвали це грубим порушенням міжнародного права і закликали до запровадження санкцій проти Москви. Джо Байден вже підписав указ про санкції. Вони стосуються окупованих частин Донбасу. У документі зазначено, що визнання Путіним їхньої незалежності суперечить Мінським угодам. Новий пакет забороняє будь-яку фінансову чи економічну діяльність із представниками невизнаних республік та надає адміністрації США повноваження запроваджувати персональні обмеження проти осіб, так чи інакше пов'язаних із ними. Ці санкції не входять до пакету, який Вашингтон підготував на випадок вторгнення Росії до України. Про наміри запровадити санкції проти Росії також заявили Велика Британія, Канада та ЄС. Євросоюз розгорне в Україні військову місію. Про це за результатами візиту до Брюсселя оголосив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Про що саме йдеться та яку ще підтримку готовий запропонувати ЄС, розкаже Олена Абрамович. Цю зустріч міністри закордонних справ ЄС розпочинають із розмови з українським колегою. Дмитро Кулеба перед початком заявляє, приїхав переконати партнерів у тому, що вони вже зараз мають змогу предметно допомогти Києву. Я передам моїм колегам, що ми вважаємо, є вагомі й законні причини зараз запровадити хоча б частину санкцій, щоб продемонструвати, що Європейський Союз не тільки говорить про санкції, але й відповідно діє. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у коментарі німецьким ЗМІ вкотре підтвердила інакшу позицію Брюсселя. Мовляв, якщо до санкцій вдатися зараз, то не лишиться інструментів впливу в разі повномасштабного вторгнення. Проте верховний представник ЄС Жозеп Борель запевнив, найгіршого сценарію не чекатимуть. Усе уже на поготові. Коли настане час, я скличу позачергове засідання, тому що заходи покарання – це компетенція Ради. Я хочу це повторити, бо важливо знати, хто що вирішує в цих установах. Рішення про санкції ухвалює Рада, і ми готові їх запровадити, коли настане момент. Яким саме має бути цей момент, лідери ЄС дискутували минулого тижня на саміті, а міністри продовжили під час цього засідання. Щоправда, не щодо санкцій, а щодо розгортання військової місії ЄС в Україні. Місія буде дорадчо-тренувальна, це не бойові підрозділи, але це надзвичайно важливо, що ця ініціатива дійшла до свого логічного завершення. Ми дуже довго працювали разом з друзями в Європейському Союзі, щоб це відбулося. Окрім того, домовилися, що ЄС підготує для України комплексну пропозицію про зміцнення кібербезпеки, аби наша держава могла дієвіше протистояти кібератакам з боку Федерації. А ще Рада ЄС затвердила виділення Україні 1 мільярда 200 мільйонів євро макрофінансової допомоги, про яку раніше заявляли в Єврокомісії. І це був останній етап затвердження на рівні євроінституцій. Із Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». До можливих несподіванок приготувалася і Верховна Рада. За потреби реагуватиме, про це заявив голова парламенту Руслан Стефанчук. Якщо буде необхідно, в країні запровадять воєнний стан, якщо президент підпише відповідний указ. Саме через безпекову ситуацію нардепи цей тиждень зробили сесійним. Розглядатимуть законопроекти, спрямовані на зміцнення обороноздатності країни. Це і питання виділення більших коштів для наших військовослужбовців. Це законопроект 7012-2. Це питання, пов'язані з забезпеченням обороноздатності нашої армії. Це питання, пов'язані з проходженням в першому читанні закону про обіг цивільної зброї в Україні. Зазнав пошкоджень Варварівський міст через Південний Буг у Миколаєві. Це сталося, коли в акваторію суднобудівного заводу заходило два буксири та несамохідний плавкран. Останній увігнався в опору мосту. Після кількох невдалих спроб 100-тонному крану вдалося відчепитися від конструкції. Наскільки серйозні пошкодження, скажуть експерти. Якщо міст ми змогли звести, то, мабуть, вони не такі значні, але щось є, тому що ми навіть бачили на плавкрані маленькі такі розірвані металеві частини. Вперше за багато років таке відбулося. Було певний час затримка.
У музеї авіації реставрують найстаріший екземпляр літака серії Як-40 та один із найкращих свого часу серійних реактивних бомбардувальників Іл-28. Що саме планують оновити та коли можна буде побачити результати реконструкції, розповість Тетяна Радченко. Це Як-40 – турбореактивний літак. Його салон розрахований на 24 пасажири. Свій перший політ він здійснив 1968 року. У СРСР цей борт експлуатували на місцевих авіарейсах, а також використовували для навчання екіпажів. Це було дуже почесно для льотчиків попасти зразу після училища на реактивний літак. В радянському, великому Радянському Союзі було тільки два вищих льотних училища. Одне з них було Кіровоградське, після закінчення якого можна було попасти на реактивний літак. І цим літаком був Як-40. Нині це музейний експонат. Він прибув на територію нашого музею в жовтні 2020 року, тобто прибув трьома окремими частинами. Реставрація, власне, і почалася зі збирання його докупи. Там буквально сокири сліди були. Це треба було все усунути, виправити, зробити, як воно було. А це бомбардувальник Іл-28. Точніше, ті панелі, що від нього залишилися. Вони були в жахливому стані, тобто деформовані. Велика частина їх просто відсутня. Фрагменти бронескла ми збирали по шматкам, відновлюємо. Ну, поки мова йде про відновлення зовнішнього вигляду, всередині там фактично зберіглися лише броньовані спинки пілота і штурмана. До музею цей експонат потрапив 15 років тому. Працівники порівнюють свою роботу зі складанням конструктора. Тут ви можете побачити фрагмент літака, тобто кормова його частина, хвостова, де знаходився стрілець-радист, і він вів зв'язок з землею і забезпечував охорону літака із хвостової напівсфери. Пофарбувати один літак коштує приблизно 100 тисяч гривень, а це лише невеликий відсоток від усієї роботи. Реставрують фактично все, до найменшого гвинтика. І зроблять це коштом музею. Показати оновлені літаки обіцяють вже за декілька місяців. Тетяна Радченко, Валентин Бєліч, новини телеканал Інтер. Наразі все. Свіжий випуск новин від Ольги Сас уже о півдні. Гарного дня і до зустрічі.